Вітаю, незламні українці. На 24-му каналі триває прямий ефір. В Україні 681-й день героїчного протистояння російській агресії. Дякую, що дивитеся. І далі будемо говорити про головне. Нагадую, підписуйтеся на YouTube-канал 24-го каналу, щоб завжди залишатися у вирі актуальної інформації. І зараз про основні події станом на цю хвилину. Сьогодні вночі та під ранок Росія знову атакувала Україну шахедами. Сили ППО збили 21 ворожий шахед з 29. Їх знищили в межах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської та Хмельницької областей. Над Черкащиною сили ППО знищили 5 шахедів без потерпілих, але пошкоджено лінії електропередач унаслідок падіння уламків дронів. Без світла 3 населених пункти, ще 2 частково. Також Росія атакувала 3 безпілотниками типу «Шахед» Херсонщину. Внаслідок атаки ударних дронів постраждали 7 людей. Про це повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Удари прийшлися по адміністративній будівлі та модульному містечку у Високому Тагинської громади. До лікарні доставили 50-річного чоловіка. У нього діагностували поранення черевної порожнини та печінки. Ще один житель 43 років отримав поранення спини та плеча. Потерпілому надали медичну допомогу на місці. 5 людей, серед них і 14-річний підліток, дістали контузії та гострі реакції на стрес. Їх врятувало укриття, до якого вони встигли дістатися до моменту ворожого обстрілу. Тим часом Міноборони Росії заявило про збиття 36 безпілотників над Кримом. Один нібито збили на територію Краснодарського краю в районі Новоросійська. Губернатор Білгородської області заявив про збиття 10 цілей на підльоті до Білгорода. Але там є руйнування, пошкоджені автівки і щонайменше 2 поранених. І поки одні росіяни ховаються по підвалам, інші бояться повертатися в Росію. Але багато кому таки доведеться. Адже більш ніж 1000 громадян Росії загрожує депортація з Латвії. А саме, депортувати з Латвії можуть 1176 громадян Російської Федерації, які не виконали вимог поправок до закону про імміграцію та не надали документи для отримання посвідки на проживання в країні. Про це повідомляє Латвійська дирекція у справах громадянства та міграції. Усі ці росіяни не виконали вимог поправок до закону про імміграцію та не подали документи для оформлення посвідок на проживання в країні. Тож інформація, зібрана до кінця грудня, показала, що серед тих, хто підлягає депортації, близько половини чоловіків та стільки ж жінок. Зокрема, буде депортовано 789 осіб віком понад 60 років. В свою чергу президент Латвії Едгардс Рінкевичус, коментуючи масовану ракетну атаку, яку здійснила Росія 2 січня по Україні, відзначив роботу української протиповітряної оборони та наголосив на необхідності негайно надати допомогу Україні. Новорічні святкування закінчилися, і захід повинен бути серйозним і діяти негайно. Мова йде про те, що західні країни повинні якнайшвидше включатися у підтримку і допомогу Україні. Тим часом окупаційна влада активно включилася в евакуацію людей з околиць Севастополя. Вчора ввечері у Чорноріччі, віддаленій частині Севастополя, евакуювали близько 100 людей, зокрема 15 дітей, через знищення частини ракети. Про це повідомили російські пропагандисти з посиланням на голову окупаційної влади Севастополя Михайла Розважаєва. Нагадаю, у тимчасово окупованому Криму в четвер, 4 січня, тричі за день оголошували повітряну тривогу. Моніторингові пабліки писали про атаку безпілотниками, а у містах лунали вибухи, після яких російські пропагандисти навіть скаржилися на одну з наймасштабніших атак на Крим. Тим часом жителів Південно-Корейського острова евакуюють вже через обстріл КНДР. Південна Корея почала евакуювати жителів, адже сьогодні Північна Корея випустила понад 200 артилерійських снарядів у море поблизу морського кордону з Південною Кореєю. Обстріл не завдав шкоди ані цивільному населенню, ані військовим. Але жителям 2 південнокорейських островів було наказано евакуюватися.
Нагадаю, днями лідер КНДР Кім Чен Ін наказав армії, промисловості з виробництва боєприпасів, а також сектору ядерної зброї прискорити підготовку до війни. Крім того, Пхеньян пригрозив Вашингтону і Сеулу ядерним ударом. В свою чергу Республіка Корея вирішила довести свій парк винищувачів F-35 до 65 одиниць. Адміністрація програми оборонних закупівель повідомила, що угода про наміри придбання додаткових F-35 підписана ще у грудні. А от через що КНДР постачає Росії балістичні ракети, про це вже стало відомо, збереться Радбез ООН. 10 січня члени Ради безпеки ООН збираються обговорити постачання Північною Кореєю балістичних ракет для Ерефії, які вже використовуються у війні проти України. Про це повідомив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Про те, що Росія почала отримувати поставки балістичних ракет з КНДР кілька тижнів тому, повідомив і вчора координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кібрі. Він же й розповів, що Сполучені Штати Америки мають інформацію про те, що Північна Корея передала Росії певну партію балістичних ракет і пускових установок до них, які вже були застосовані для ударів по Україні. І ось, за словами представника Білого дому, 30 грудня 2023 року російські сили запустили принаймні одну північно-корейську балістичну ракету по Україні. Вона, судячи з усього, влучила у відкрите поле в Запорізькій області. А вже 2 січня 2024 року Росія запустила по Україні низку північно-корейських ракет, наслідки використання яких ще оцінюються. Ці ракети КНДР, за словами Кірбі, здатні уражати цілі на відстані приблизно 900 кілометрів. Представник Білого дому зазначив, що в обмін на балістичні ракети Пхеньян хоче отримати від Російської Федерації винищувачі, ракети класу «Земля-повітря», бронетехніку та засоби виробництва балістичних ракет і провідні військові технології. Також Кібрі зазначив, що Сполучені Штати Америки хочуть запровадити додаткові санкції проти тих, хто і займається сприянням постачанню зброї між Росією та КНДР, і також між Росією та Іраном. Я ж нагадаю, що останнім часом Росія і Північна Корея активізували свою співпрацю. І ось за оцінками військової розвідки Південної Кореї, КНДР надала Росії понад 1 мільйон артилерійських снарядів для використання у війні проти України. Тож, як бачимо, Північна Корея, вона таки є союзником Росії у війні проти України. Зокрема, вона й надає країні-агресору військову допомогу. І от тепер цікаво лише, наскільки вагомою може бути така підтримка для країни-агресора.